Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Ай-яй-яй, хорошо! Ой, хорошо зайшло. Людина дуже мало віддихала, вона могла робити там 6 виходів в тиждень. Тобто це дуже багато. Хто розуміє, що це таке один день на нульові? Іде тур. На його рахунку найбільша кількість взяти в полон. А що казав, дві коробочки вийде? Красавчики. Тур – це легендарний воїн. Він лес виконував ті задачі, які не хотів робити. Я дев'яточку крею. Я ног закриваю. Він є реальним, є героєм. Будь ласка, пару слів для історії. Це найкраща робота в світі. І отак от роботино. Це тільки осталася назва землі, де воно було. Як бачите. Але це наша земля, ні? Наша земля, і ми маємо за неї боротися. Тор проходив службу в 56-му окремому стрілецькому батальйоні. І вони були прикомандировані для виконання бойових задач по обороні. Тримання батальйону оборонного рубежу. Бо там школа помічається. Ага. Ти бачила школу, да? Школу, так. Да. Виходив в групах безпосередньо на зачистку і школи, і безпосередньо крайніх будинок, куди безпосередньо групи противника заскакували і старалися закріпитися. Він особисто приймав участь і безпосередньо проводив зачистки цих приміщень. Вообще, блядь, серйозний бандур. Ай-яй-яй, хорошо! Ой, хорошо зайшло. Командир в мене лучший. Ще є на багато. Наступний вистріл. Перша моя зустріч відбулася під час зачистки Інтера. Це позиції москвичі села Роботіна. Група виходила безпосередньо, я особисто, та відповідно Тор і ще 10 військовослужбовців. Це було десь вересень місяць минулого року. Ця позиція була одна з самих тяжких. Наша була задача її зачистити від військовослужбовців 23-ї бригади. Ця задача була нами виконана під шквальним вогнем противника. Це рака-то хуя. Ось все, бач, де? Ага. Там саму, да? Сенці. Давай! Не
Інтер – це була лакома містечко для Москви, найвища точка перед Роботіно. Відповідно, москалі старалися зайти, і часто місто приходилось відправляти групи для того, щоб зачистити від москалів, чи зачистити окопи, чи відбити атаку, чи провести відповідні розслідування. Відповідно, в цих всьому цьому участвував безпосередньо то. Відповідно, він там був, мабуть, найчастіше. Ти вже Інтер чи ні? Так, да, заходь трошки далі. Заходжу. О, де ти? Є. А ну прийди сюди, пропустить кота мені. Палече астрального. Це Палече? Да. Ну, десь в той район. Там, де ми сиділи? Да. АК-47, з СССР. А стикніш? Стикнош. Ага. Що там ще знайшли? Це Тор, я так розумію? Да. Шукач артефактів. Що? Кажуть, Тор, ви шукач артефактів? Ну так. Да. Хвона. Що ще знайшли? То перші, то і рули. Взагалі регіон зона оборони Роботіно знав найкраще, найбільше туди ходить. Я тебе цю вулицю не буду, що все ходить в будові. Да, значить не була ні. А там ще думаєш, по-другому там ще хуже стало. Да, я пам'ятаю. Там ще попризло. Сам особисто завжди визивався виконувати всі задачі. Горить, палає, техніка ворожа, і грибочок відстрілюється. Грибок! Єбаш підер, єбай! Він був воїном, відчайдушнім, сміливим, справжнім. Саме Тор супроводжував та заводив піхоту на нуль, бо знав Роботине та околиці, як своїх 5 пальців. Не бігом, бігом! Саме він із бійцями зачищав село від росіян, які час від часу просочувалися у Роботине. Вся хороша оця, це піде, а? Ленд-ліз. Ленд-ліз. Подошов ленд-ліз. Оце, давай ще. А тут відкриваєте, ні? Ні, тут просто валишечка. Це прикольно, це РГ-шечка. Це ближче біль. Давай, це більше, так? Бачу. Хорошо. А ще штурмував ворожі позиції, збирав розвіддані та брав полонених. Багато. На його рахунку найбільша кількість взяти в полон. Найбільша кількість одного разу взяли 6 військовослужбовців. Це на безпосередньо на посадці з умовною назвою. Звісно, відео у мене говно буде. Ну, блядь. А що казав, дві коробочки виїде, бач? Красавчики. Ну, помните операцию «Під Новым Горем», когда мы взяли пленных? Угу. Вот. Тогда ж противник клинился между нашими позициями. Вот. И нужно было разрывать кольцо, чтобы наших ребят и наших ребят освободить и сохранить позицию. Целый день бодалась, штурмовала 130-я бригада. Под вечер они выдохлись, то есть они уже объявили, что они уже не могут дальше идти, а задача до конца не выполнена. И пошла наша разведгруппа доделывать эту работу. Нас было 4 человека. Да, я, Тор, Пиночет, я уже не помню позывной парня с
100 роти. Ми з 130-ї бригади попросили ще 2 чоловіка. По нашій інформації, ну, скажімо так, непровіреної, там повинно було бути 2 чоловіка. Ми самі удивили, скільки їх там оттуда поповзало потім. Мы начали простреливать эти блиндаж полностью, обстреливать, не давать им высунуться, закидывать гранатами. Когда они поняли, что сопротивление там в принципе какое-то бесполезное, что у них не хватит ни быка, ни возможности. Ну, мы не давали им возможности нос высунуть. И рано или поздно мы бы их просто закидали гранатами. Людина дуже мало віддихала, вона могла робити там 6 виходів в тиждень. Тобто це дуже багато. Хто розуміє, що це таке один день на нульові, той знає. Ой, така забота. Чорний оптимізм на зв'язок. Стільки дня десь в'їзді. Там, смотри, чи дрон. Люди, які працюють по обороні Роботіно, тривалий час і, відповідно, вже втомлені від проведення заходів. А для того, щоб там триматися, треба бути прикладом для них. І таким прикладом був безпосередній Богдан. Що там, пацани? Не страшно? Страшно, прибуємося спати вночі. Знає, дві обдирати. Іде штурм. Чого? Ми собі лежимо, чекаємо, поки стріляють. Потім підемо ми стріляти. Може. Дай Бог, щоб закони зробили. Сидимо в такому бліндажику сховалися. Вони грибок. Помахай рукою гриб. Чорний, чорний. За останні кілька місяців він став зіркою телебачення і соцмереж. Тор часто водив українських та іноземних журналістів на передову. Його світлини в Роботиному розлетілися світом. Так Тор став уособленням українського воїна, який б'ється за рідну землю, родину, свободу. Та ну не лізь туди, Тор. Нафіга нам тобі треба? Це гільза впала. Гільза? Ну, від касир. Ага. Та розпливаю, так. Як тобі, Сашко? Готовий зовити в армію? Так, тут не можу забрати сам. Мене вже і в артилерісти. І в дрончики. Що тобі артилерист? Вон штурмовик тобі. Тобі буває настоящий. Розвідка. Та все мені цікаво, це все далеко. Ага. Прижні. Якщо хочеш якусь сраку забратися, то за стору. Примежно. Обращайся. Да. Є задачі, які деякі люди не можуть виконувати там по морально-психологічному стані. Тобто, а він з тих людей, з яким можна було заходити на ноль і далі по сіріку. І, тобто, людина не боялася. Ну, як, може й боялася, але страх був у нього контрольований. Тобто, можна було з ним працювати і знати, що людина надійна. Гради. Що ти, капітан? Та нічого,
Знову. Що, здорово, пацани? Знову. Знову. Давно не бачили. Так, так. Сейчас начнется сиряк, они, по идее, еще и подуспокоятся немножко. Або наоборот. А, не, там сильнее штурм пойдет, сильнее волна. Ну пойдет. Да, туда дорогие. И пойдем. Они будут заняты тем сектором. А мы побежим. Наши штурмуют? Да. Наши? Бля, ну они могут тоже пойти в степу. Я разумела. Кто никогда ничего не боялся. Если есть задача, то задача в первую очередь должна быть выполнена любыми путями. Мы шли вперед. Никогда даже намека не было на то, что а давай подождем, а давай не в этот раз. То есть какая бы ни была погода, какие бы ни были условия, обстрел так обстрел. Турни, ну вже не буває страшно? Страшно буває завжди. Не боїться тільки турні. Страшно всім, але є, ми будемо всі боятися і відходити. Ми цю війну не виграємо ніколи. Ми цю війну не виграємо. Нам треба якось зібратися цю силу волі в кучу, побороти свій страх і піти і пройти цю перешкоду, цю, яка нас зараз на шляху. А він був із тих людей, що іменно міг працювати на, не тільки на один напрямок. Тобто і завести людей, і так само неодноразово він ходив на штурми. Тобто і вночі ходив, і по днях, і на зачистки він ходив. Тобто людина була багатофункціональна і вчилася прямо на ходу. Рішаємося вправо! Минутку готовності, подождіть, я вас вишкажу. Я знаю, де є. Розумів добре. Давай! Блин, да. Вон бачите, де прильотик був? Ви нас січатись, треба зміщати звідси. Пацани, будете бачити одноразки по дорозі, забирайте. Тихо, бой нач, подожди, стріляю щось. Відходимо вдачі, виходьте. Виходьте, киця прикрий дронщика. Цю руху. Завалило? Зараз піду, хоч включи. Скипіть укриття тут, сідайте, сидіть поки. Ага. Людина дуже багато роботи зробила. Не просто там десь сиділа, говорила. Він дійсно на ділі дуже і дуже-дуже багато зробив роботи на цій ділянці фронту. Привоз, привоз. Риба, це яка? Риба, это не лечит здесь? Да. Риба, это лечит? Нет. Даже пуля вытащит, каска выдержит пулю, позвоночник не выдержит, шею сломает. Да? Да. Ну, и прицебаться не бажано. Ну, что, у меня уже есть, я тоже. Видите, как на сказке висят все? Ну, не висят. Я тоже не зашибался. Каску снимет с головы, но пулю скинет. Это шикарный боец, это хороший друг, это человек, который никогда тебя не кинет, он будет тебя вытаскивать до последнего в случае чего. Таких людей найти очень тяжело. Він, по-перше, був один із ключових осіб. Він представляв безпосередньо, фактично керував зведеною ротою, яка входила в перший механізований батальйон 65-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону рубіж Роботіно, і відповідно їхні підрозділи тримали окремі позиції населеного пункту Роботіно. Я командир розвідзводу, я должен, это мої непосредственні служебні обов'язки, да? А він останнє время був ТВО командира роти. Он, в принципе, не должен был этого делать. Он это делал все по собственной инициативе. Приїхали проложити нову дорогу. Бо цю вже їхати невозможно. Вже все. Приїхали з заперами, розмінюємо. Тут будемо сюди виїжджати. Це, коротше, така залога. Оце їдеш, блядь, 20 метрів і 15 минут чистиш колеса, щоб дотягнути цю от хуйню. Оцю кихуйню. Да. Отак от вони жили. Фіксі красавчик. Маленький, маленький герой. О, давай, станцює. Ай, блядь. Він був прикладом, і за ним йшли військовослужбовці. Його цінили, поважали, слухали. І відповідно своїм авторитетом він багато що зробив для того, щоб люди були на полиці. Так розумієш, що були штурми? Ми готувалися до цих моментів, ми знали, що це настане. Були сформовані групи, які під час штурму роботи не мають виїхати. Це
І коли пішов штурм, я був в першій групі, яка виїхала на захист роботи. Був командиром цієї групи. Ми прийняли бій і відбили загарбника. Та ми робили все. Ми і, якщо треба, ми усилювали піхоту. Ми були, як би, знаходили пути, як би, виходити на позиції, сопровождали піхоту, щоб показати їм дорогу, як проводники виступали. И как штурмовики выступали. Были ситуации, когда мы приходили на позицию там, по своим каким-то делам. Начинался бой, мы вместе с пехотой бой принимали. Мы ж не можем... Ага, противник едет, все, ребята, мы пошли. Нет, мы стоим с пехотой, помогаем им. Разведка выполняет абсолютно все задачи, которые есть на фронте. Начальник, ты заебал трех. Так я собі подустав би. Подустав. Притягнули, блядь. Я носив автомати, кулемети, а тепер переходжу, блядь, на більше, на другий раз якусь пушку, блядь, тягнути. Як вам там? Може, взагалі на війні? На війні треба знайти свій інтерес. Свій інтерес в війні. Який у вас інтерес? Мені подобається, залазити в такі місця інтересні. Де ще пущі ніхто не ходив з наших. Все, готові? Так. Що тобі готові? Що робимо? Йдемо далі. Вперед, давай. Там ще штурм має бути. Тільки вперед. Ми знаємо, що там штурм, тому нам і туди. Це взагалі як кукла вже. Дивай, Далька. А мені з вами не страшно. Мам, з мами не страшно. Мертвих не треба боятися, треба боятися живих. Живих, так, треба боятися живих. Напомінам туди. Куди? Ні, не туди. Далі. Тур, а як ви тут збираєтесь в цьому лабіринті? Бо так вилазимо наверх і дивимося, все ж таки. Тільки що ж подивитися? Що повилазиш? Ну, так виходить. Багато чого допомагав. Старався десь з волонтерами спілкуватися, знаходити для підрозділу якісь машини, дрони. Тобто, людина, навіть коли в неї вихідні були, вона старалася все рівно з чимось допомагати, крім того, що людина ходить, виконує бойові задачі, ще і допомагати якось матеріально, шукати якусь допомогу, щоб хлопці були забезпечені. О, тор дрончика знайшов, точніше половину від дрончика. Це що, ти дрончиком взяв? Так, хлопці, які складають самі дрони, ми закупляємо запчастини, і вони складаються. І щоб менше грошей тратити, ми збираємося запчастини, моторчик, поки моторчик є, камера є. Вже хлопцям менше треба докупляти. А ти з порожніми руками, я так розумію, що до війни ніколи не йдеш. Я що, лох? Так. І розвідником, і штурмовиком, і постійно виконував функції по зачистці. Всі найскладніші завдання, які ставилися перед батальйоном, безпосередньо виконувалося ним, або він безпосередньо приймав участь в нами. Це людина, яка віддавала все для того, щоб очистити нашу землю від Москви. Я з 26 лютого. Ви добровольці? Так, да, я добровольці. Ми були на обороні Києва. Потім... Ми з Києва? Ні, я не з Києва, ми з Хмельницького. Були на обороні Києва, потім ми тримали ваш аеропорт Жуляни. А зараз ми тут, інтересний. В самому центрі, епіцентрі подій. Вон, да, можу розстріляти, вон, дивіться, снаряд біжить. Бахне. А, біжав снаряд. Він бахне гарно. Ну, його треба розстріляти по-любому. Це якраз той, який примотується до кам'яка. Який валить. Нічого собі. Він типу пропалі і так пропалі броню і спалює всередину. Як автоген. І з собою склад спалює. І все спалює. А його треба було знищити, так? Я так розумію. Звичайно, бо може тільки, може буде колись погано їхати болото, може типу, брати чуть-чуть правіше і би зацепили би. А якби наїхали на нього, то що? Він би підірвався так же сам. Болюва людина. Смілива, дієва, взагалі чудова людина, яку можна тільки охарактеризувати, надійна.
усіх відношеннях. І військовокласний, військовослужбовець з чудовим мисленням і прийняттям рішення. Відповідно, з ним працювати було одне задоволення. Загинув він. Пішли зачистити безпосередньо південну околицю Роботіно. Пройшли, зайшли на інші позиції зумішних підрозділів, пройшлися по них. Замінував безпосередньо рубежі сам особисто протитанковими засобами, протитанковими мінами. Вернувся. Повинен був вернутися на базу, але ще його було мислення зробити одну роботу для того, щоб москалі не змогли зайти в одне місце. І при русі до того місця, уже з засобами підриву, підпав під мінний обстріл. І міна взорвалась безпосередньо перед ним. Йому надана була перша допомога, але отримані, проведена евакуація, але під час евакуації отримані поранення не дали перші йому жити. Так він помер. Це була дуже велика втрата для всіх. То, в першу чергу, він був моїм другом. Вне служби теж зустрічалися, там відпочивали вместе. Ну, достаточно плотно общались. Тому, ну, в будь-якому випадку, теряти друзів – це тяжело. Тебе тур. Ти живий? Це піхотна, бачиш? Це піхотна пі, бачиш різницю, як взривається? Угу. Що, приглушило трохи? Свистить. А тебе що, ні? Ні, я ж потужений три рази. Я ж потужений три рази. Це легендарний воїн, і його зараз подали на, подають його на Героя України посмертно. І це вполне заслужене звання. Він лез і виконував ті задачі, які не хотів робити. Він є реальним, є героєм. Це людина, яка стільки рискуючи своїм життям, зробила для держави, що він заслуговує найвищі подяки за свою роботу. Кетя, це ти? Братан, де я тобі дрона віддам? Кетя є тут. Заходиш на каву? Ні, не зайду, брат. Граю. Здрасте. Привіт. Привіт. О, запчасті. Люд, що, не заходите на каву? Ні, ми не пили, да. Там ми будемо в тему. Ти будеш, щоб... Да. Кокоза сидів. Ну, здорово. Якщо ти з людиною стільки там часу проводиш разом, працюєш, для тебе є це вже як кусочок твого життя, тобто він вже залишиться з тобою. Звісно, ти будеш, ну, працювати над ним, щоб поліпшити свої навики для знищення ворога. Тяжка, це тяжка втрата. Багато що ще планували зробити. Я думаю, що ми зробимо без нього, щоб в честь його пам'яті. Ви з нашою групою знайомі давно. От зараз подивіться, хто із старої групи залишився в строю. Киця. Нікого. Ну, Киця перейшов в пілоти, але, опять же, у нього є ранення. Бідос з раненнями, я з раненнями, Піночет з раненнями. Тора вже нету, к сожалению. Це якби десь в укритті, то, ну, є в тобі більше шансу. А працювати, тобто зачищати чи ходити здобувати інформацію, це, так як ти кажеш, до пори до времени. Все рівно той щось зацепить. Війна – це таке, що здесь це, удача грає основоположительну роль. Да, уміння там, умение, опыт – это очень важно, но тут еще и удача играет. Ну, потому что, когда летит все, ты не знаешь, куда дешево впадет, да?
Да, куди воно приземлиться, це ніколи не угадаєш. Понятно, що тяжко, понятно, що на війні люди вмирають, люди пропадають, та ми на війні. Це ми повинні зрозуміти і ми повинні захистити свою землю. Будь ласка, пару слів для історії. Це найкраща робота в світі. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!